Де ти лазиш? Хто це такий? З ким ти гуляєш? Я не чую похрусти снігом. Ревність. Як же справитися з ревністю? По-перше, нужно осознанность включити. Начнемо з того, хочете ви чи не хочете, а прийдеться це зрозуміти, що насправді ви тут все отримуєте як на прокат. Немає нічого вашого. Ми привикли називати, що це все наше, але нема нічого нашого. Є лише те, що нам дається на прокат. І відчуття, всі емоції. Все дається на прокат. Всі люди, всі события, всі якісь там проблеми теж дається на прокат. Ми самі створюємо своє життя таким образом. Так як же все-таки поборотися з рівністю? Ну, тепер ви маєте осознаність, розуміє те, що все дається на прокат, написати собі в телефоні заметку і кожен час поставити будильник. І хай дзвонить і нагадує вам, що ви довіряєте своєму партнеру. Хай робить те, що він хоче робити. Ви абсолютно його відпускаєте. Якщо вам суждено бути місяць, рік, неділю, день, неважливо скільки, просто будьте і насолоджуйтесь зараз. Не стройте плани на тисячу літ, скажімо так, вперед. Вони все одно не осуществляться. Тому що це все тимчасово. Ви проживете опит на своєму житті. І ви зрозумієте ці відчуття. Ви переживете, ви зрозумієте ці відчуття. І потім ви більше їх не будете відчувати. Ви прожили все, закінчено. Тому, як не ревнувати? Просто нагадувати собі. Нагадувати кожен раз. І просто насолоджуватись зараз.